Укренерго закликала заощаджувати світло у вечірні години. У вівторок, 16 травня, в енергосистемі знизився обсяг потужності та резервів. Причина – ремонтні роботи на енергоблоках електростанцій, що зазнали масованих ракетних і дронових ударів упродовж осені-весни. Про це повідомила прес-служба компанії. Енергетики закликали допомогти енергосистемі працювати стабільно. Для цього просять зменшити споживання у години пік з 19 до 22. У повідомленні йдеться, вимкнувши декілька електроприладів або використовуючи їх по черзі, ви допоможете зменшити навантаження на енергосистему та полегшити її балансування.